Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення ФСБ вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад 15 службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору ФСБ вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з ФСБ, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.